колпачок. Не забудь зняти колпачок. А ти хочеш примотати його? Ну як, закріпити по-любому. Так, ви ж його рухаєте. Ви ж нахиляєте. Любов, закріпити по-любому. Добре, добре. Підняти? Duct tape. The tool of champions. Добре. Все, він процесав мене. Вже нікуди не дінеться. Треба було написати. Нічого не було. Це ми поки написано. А точно він туди должен летіти? Блять, мама!